Найперша новина з циклу «5 новин за 5 хвилин» – це те, що Україну і українці призивають до того, щоб Росію вигнали з ООН. Бачите, твій голос потрібен, щоб вигнати РФ із ООН. Підпиши петицію. Це твій внесок в нашу перемогу. Я хотів сказати, що ми знаємо, що Небедзя виступив за зверненням, що треба позбавити Росію і місця в ООН, це Російську Федерацію. Потім наша Верховна Рада починається процес прийому голосування. Стефанчук, наш голова Верховної Ради, щоб теж Росію вигнали з постанови, з закликом до держав світу, щоб Росію вигнали із ООН. Але я, журналіст Радіо Свобода, не можу не сказати таку інформацію, яка, може, мало кому відома, тому що в статутних документах ООН ще досі зазначена назва нашої держави, якій вже 31-й рік скоро, рік виповнилось незалежності, ви знаєте. Це Українська Радянська Соціалістична Республіка. То як же можна звертатися, якщо ми за 31 рік не спромоглися навіть назву поміняти тої соціалістичної республіки, яка в нас залишилась. Але ще одне «но» можна вставити свої, що, оказується, виходить, що рідно, коли приймався акт незалежності, там було наступне написано, що ми наслідуємо яку державу? Українську Народну Республіку, яка була створена ще 18-го року. Ви знаєте, що в Канаді було наше вигнання. Керівництво, яке існувало всі ці роки і були урочисто передані Україні наслідування державності з Канади, де було наше вигнання керівництво. То я хотів спитати, що ж ми можемо питати, якщо Україна ще досі залишається? Так, ми спромоглися вимогти, щоб наш артикль був «The Ukraine». Але я, як політолог, дуже вам сказати, що таке, що нема такого, щоб була просто територія України. Є і територіальний принцип формування держави, це, допустим, федерація, конфедерація, імперія, які ще відмерли, чи королівство, чи зазначена форма правління в державі, така як Демократична Республіка Конго чи там інше, а у нас просто Україна. Не зазначено ні територіальний принцип єднання держави, як території, не зазначено принципи. Ми знаємо, що офіційно у нас парламентська, яка президентська республіка, але де це в назві відображено, то я думаю, що треба спочатку Верховній Раді довести справу до кінця. Ми повинні наслідувати Українську Народну Республіку, прийняти цю офіційну назву, де буде зазначена форма правління, наша історична правоприємність від тої держави, яка існувала у 17-18 роках. Отакі мої новини. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тямущий, Галузюк Олег Дмитрович. Це моя перша новина. Далі ще будуть новини. Друга новина із циклу «5 новин за 5 хвилин» – це влучання американської артилерійської системи «Хаймерс» в об'єкти в столиці, так званої ДНР, в Донецьку. Перше влучання було так називаємо штаб російської армії Російської Федерації, який знаходиться по одній версії, які на сепарських каналах, телеграм-каналах це звучить, університетська 100, а по-справжньому це університетська 97. Там знаходився штаб, у якому знаходилось російське керівництво військ Російської Федерації ще з початку вторження Росії, а воно почалося ще в червні 2014 року. Так ось, влучання було в цей штаб, і я хотів тут сказати таку новину, що, може, хто не знає, що було таке інтерв'ю з Яніною Соколовою, там у нас був рижа наша руда мокриця Асєєв Стас, який у нас лауреат Шевченківської премії, насправді це зрадник. Так він там вихвалявся, тому що допоміг збігти
такому собі його російське ім'я, як громадянин Російської Федерації, це Ніколай Нефьодов, Микола Нефьодов, давайте називаємо Миколою Нефьодовим. А він написав по українським документам, він фігурував як Дігтярук Денис. Так цей от альпініст, його був позивний, він був фельдєгерем, який доставляв з цього штабу, який знаходився по адресу Університетська 97, називаємо справжній адрес, і в свою частину, де він служив. То росіяни не довіряли зв'язку, тому що Україна могла перехопити цей зв'язок, тому що мобільний зв'язок, і як в старі часи чи наполеоновської війни, відправляла пакетами фельдєгерською службою ці розпорядження, які поступали з цього штабу. Але хотів сказати про Росіїв, який тут вихвалявся цим під Яніною Соколовою на рандеву, що насправді що він був зрадник, тому що це була операція, його провели як маленька дитинча, тому що цей альпініст, виходить, розказав якусь там історію вигадану, що він хоче біжати кудись, вони там збирали якісь монетки. І оце Росія вихваляється, що він допоміг йому зібрати монетки, тобто російські рублі, щоб він сів на маршрутку і перебіг через паркан, а потім назвав йому якісь там секретні переходи. До речі, потім це вимирали, і Росія просто мовчки говорить в подальших цього, ну, як подивитися це рандеву Соколова. Яніни Соколової. Ну, а насправді цей російський громадян, військовий, він збіг, не збігав навіть, він сів, вийшов з цього погрібу, з ізоляції, сів по свідкам, мені дали 3 свідчення вранці ізоляції, сів в машину ФСБшну і поїхав. Тобто так розвели нашого лауреата Шевченківської премії. Ну, а другий об'єкт – це «Осінній турист». Вона фігурує на мапі Google Земля як Атлас, готельний комплекс Атлас. Там жили, квартирували, знімали кімнати співробітники МГБ ДНР. І туди теж було влучання. І Хаймерс розтрощив це схибовище русні. Ну і хотів вам сказати таку інформацію, що, як я підозрюваю, що ці центри були, дані про ці центри були отримані в результаті там допитів з росіян. І ви пам'ятаєте того росіянина, якого там Пригожин пригвоздив кувалду по голові. То така от доля спіткає всіх тих, хто прийшов до нашої землі з війною. Смерть Російської Федерації, смерть Русні, смерть Путіну, і ми переможемо. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тямущий. Галазюк Олег Дмитрович. Підписуйтесь на мій відеоканал Галазюк Юкі Ньюс. Моя третя новина. Вона буде назвою мати «Фортреці гідності та щирості проти фортрець наживи та піару». Ви бачите, ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, і тут ціла куча застережень. Повітря на тривогу ми не працюємо, світло відключить, ми не працюємо. Ну, а напроти мене знаходиться, бачите, ігровий салон, я вам покажу. Де там охранник читує на цю, блядь, жирних стволот, які наживаються на українцях. Ну, хотів вам сказати, що ці CPR-кампанії, я от безробітний, у мене й диплом кухаря, хотів влаштуватися кухарям на польових, ну, польові кухні, сказали, будуть, пункти обігріву. Вийшло це, що, оказується, це фортрети стійкості, чи там якусь гейтері, як назвати, піар. Оці школи, бомбосховища, які були оборудовані, жодної палатки. Я будемо розігрітися люди, чи обігрілися бомжі, які ночують на лавках, не відкриті. Ото такий піар, наживаються на нещасті людей, які замерзають десь на вулицях. Ось, от я хотів сказати, що гуманітарку тільки дали, яку ви могли запитати. Я журналіст Радіо Свободи, що вам потрібно? Мені потрібно, що ви відійшли. Вибачте, там вибіг охоронець з СНАПу, до речі, ми з ним порозумілися, це Ігор, він з Красногорівки, з Донбасу, він навів ще жахливіші факти, як розкрадаються генератори, розкрадаються сонячні батареї, панелі, проводять 5, а інші 25 йдуть на дачах у цих жирних поців, які керує досі Україною, кримінально корумпованим кланом. Так от я хотів сказати, бачите, там церква, ось Давид, як Ріо, і Самсон, який розриває пащу Леву. А тут колись висіла транспарант, до речі, до влади дійшло, там було написано «Велика реконструкція». Це ви знаєте. Реконструювати, як велике будівництво. Так я хотів закінчити про доброту. Я хотів згадати пастора Косяка, який ще зараз в Німеччині. От, я готуючи цей матеріал, я зайшов в інтернет і знайшов
їх ефір, який він там по скайпу вів, ще коли я був в полоні, там була в гостях у громадському радіо така відома секретар, перший секретар спілки журналістів Ліна Кущак, вона мені теж допомагала, бачите, тут на мені взуття, які прислала вона, що мені туди на берег Дніпра. То я хотів сказати, що оце доброта. Це людина, пастор Косяк, колись мені допоміг, він мені передав гроші через людину, коли його побили самі батогами. Він там був в молитовному марафоні, приймав участь, захопив його в полон, і на них я купив перший мій смартфон з п'ятиканальним там зумом, п'ятикратним зумом з автофокусом, на який я знімав свої знамениті матеріали, листи з окупованого Донбасу. І там наводять такі аргументи, що я дійсно журналіст, але Радіо Свобода 4 місяці мене не шукала, бо щоб не забило про мене їх тільки завдяки тому, що стучали в двері. Не тільки мій брат, родичі, а й Радіо Свобода. І коли їм навели аргументи, і Ліна Куч там підтвердила, то що факт, що я являюсь журналістом, якщо я видання, яке зареєстровано, ви розумієте, Радіо Свобода зареєстровано в Німеччині, в Германії. І, до речі, це і Жебін Володимир Іванович там мені теж знайшов спеціально адресу московської редакції Радіо Свободи, що це офіційний засіб масової інформації, тому мені можна навішати мій вирок. То я журналіст справжній, але позбавлений цих прав. Радіо Свобода мене кишнула ногою під зада. Ця Кузнєцова. Подивитися, час Радіо Свобода, нема жодного матеріалу. От поліці шукати, оказується, Тетяна Якубович, яка писала про мене, її матеріали вже іншим озвучені, понімати, іншою людиною. Це ж плагіат. Що ви робите, Кузнєцова, зупинися, хто ти така? Ти на стороні боці зла. Ти на стороні, бо була колись в редакції правди, Комсомольської правди в Україні. Тут щиро дякую пану Косяку. Ту допомогу мені прорахував 2000 гривень і поміг мені підтримати той час, як я міг, як і інші, вийти ночувати тут на лавочках. Ніяких пунктів обігріву нема, ніяких гумані кухонь польових нема в Києві. Нічого нема, піар, які фортористи цієї стійкості, як ми назвали, мужністі, яку там словом візвали. Це просто школи, де можеш випити чаю. А хто тебе пустить в школу чи дитячий садок? Чи може це підвали, які закриті там бомбосховищі? Відрепортували, відкриті фортеці, понімаєте, фортеці. Я хотів би сказати, в дупі у вас фортеці, влада. Ви, форточка, ви, блядь, на ютюбі, з якої ви колись вилетите цю форточку, я вас видаю в небуття. Дякую вам за увагу. З вами був, це була. Ще раз вам говорю. Дякую пастору Косяку Сергію. Ліні Кущака захищала мене і витягли звідти. А інші люди не мають такої метужної підтвержки міжнародної спільноти, щоб витащити їх звідти. Тому ми повинні боротися за наших людей. Дякую вам за увагу. Ще буде наступна новина. Це була третя. Четверта моя новина, бачите, підзвон проходить. Це темні та світлі сторони святкування 300-річчя для нагоди народження сковороди. Бачите, там я вам покажу сковорода. Георгій Савович виглядає у шпариночку на свою Києво-Могилянську академію, яку він так і не закінчив. То хотів дуже стисло вам розповісти, що я сам причетний до сковороди, тому що я перезахищав свою дисертацію в Інституті філософії імені Сковороди при Академії наук України. А ви знаєте, що я ще спеціаліст був по Сократу, мене в в'язниці називали Сократ, я написав дисертацію «Проблеми раціонального Платону», а Сковороду Георгія Савовича називали «Український Сократ». То хочу сказати про світлі сторони. Тут ви знаєте, що він народився 3 грудня. І тому святкування це було офіційно, прийнята постанова Верховної Ради. Пустили потяг Ужгород, Харків, Сковородинський експрес. Говорять, що там буде лунати музика, не знаю, що по телебаченню не показували, як відправляється, це перший рейс. Ще потяг звичайний, його не розфарбували. Але буде звучати, поняти, як кажуть, прощання славянки, включали експреси, ходили при Радянському Союзу. А буде звучати музика. Думаю, що там музика була кожному місту свій прав та права. Бо він був сторонник Мардебурзького права, до речі, воно було в Києві. Це світла сторона, потім чуть-чуть темряви. Ви знаєте, що росіяни, які претендують на Сковороду, як його свого собственного філософа, влучили ще наприкінці травня в музей садибу в Вагадухові, в районному центрі, і розтрощили її. Так ось Вакарчук перечислив гроші
на це перечислило ЮНЕСКО гроші, на це держава. І виділить такі початкові гроші, на які буде провина тільки консервація цього об'єкту. Сума загальна составляє, ну як же менше, ніж на мрію, але шалені там, по-моєму, 150 тисяч гривень, чи навіть 300 тисяч гривень, ну, відреставрують сковороду. Але тут сковорода знаходиться, бачите, та шпариня. Ну, а ще вам, як кажуть, про сковороду, що мені розповісти, там, бо ви побачите світлини у Білому домі, бувшому музеї імені Леніна, пройшла урочиста виставка з сковороди, там, де була показана там, як називається, з QR-кодами, можна було пройти, але обратно жодного відвідувача на цю виставку так і не потрапило. Ну, а саме темна сторона, що Зеленський відвідав таємно Переяслав, де він побував в Переяславському колегіумі, де колись викладав сковорода. Ви знаєте, що сковорода ще потім 5 років викладав якомусь там ну, хлопчику, поміщика, синові. І батькові не сподобалось, чому вчить його сковорода. Дуже вільних думкам. Ну і, до речі, цей візит Зеленського закінчився тим, що підготовка до того музею, який всі музеї в Україні був замерзлий, і там не було ні опалення, нічого, щоб його привезти до ладу, до Зеленського, 2 доби, 3 вулиці в Переяславі. До речі, зараз просто Переяслав, на Переяславській сиділи без світла. До речі, як і тут в Києві, не працюють вже станції метро, тому що Зеленський сидить в своєму бункері. Ви знаєте, що бункер в нього є там. І цієї станції Хрещатик, станція Майдан Незалежності, Булаковська, зачинені, а ще на правому березі ще 3 станції Дніпро, гідропарк, не працюють заради того, щоб Зеленському було комфортно, і він сидів і не думав про те, що хтось прийде з кувалдою. Ну, понятно, що зробить з ним. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тягучий, це була 4-та новина. Олег Дмитрович Галазюк, тож допомагайте мені, наслідуйте Косяку, Черкас, мої Вероніки Галазюк з Польщі та іншим людям, які допомагають мені говорити правду. А зараз я йду влаштовуватися на роботу кухарем. Дай Бог мені влаштуюсь кухарем в Інститут ендокринології та обміну речовин при Академії наук медицинських України. Моя 5-та новина з розділу культури. Ви бачите, фільм «Рози» — це український фільм, фільм «Кабаре». Колись би він поводить нас розважатися, да, там є пісні, є жарти, навіть на сексуальну тематику. Його режисерка Ірина Стеценко продемонструвала вишуканість, таку роботу монтування. Це фільм, в якому ми бачимо кадри з Майдану. І ця група «Рози». Чому «Рози»? Тому що ви знаєте, що Донецьк — це був город «Роз», Троян по-українськи. Ну, в цьому фільмі я таке задоволення отримав від сльоз до сміху. Ну, хотів вам розказати фінальний кадр цього фільму. Ну, по ходу фільму ми там бачимо, як там жартують дитята Майдан, кадри з Майдана повертання в нашу реальність. 19-й рік, але там показують, як один англімовний скульптор робить скульптуру. І знову з дівчин, яка співає в цьому кабаре, вона там в таких юбочках, в старих поношених, вони такі смішні, він зробив маску, зробив відпечатки в долоні і відбиток обличчя. І зробив Україну, яка виринає з мраморного такого пласту. Потім він цей гіпс перевів в мрамор, і ця скульптура стояла на Майдані, як Україна піднімається з небуття уверх. І видно обличчя, долоні, які просунули до неба, і ноги. Але фінальний кадр, я вам розкажу, що дуже розказують фільм, призиваю всіх подивитися цей фільм. Він визиває у вас масу емоцій, таких емоцій, що ви будете плакати, сміятися. І фінальні кадри цього фільму показують, як цю Україну вивозять повз Майдан, скульптуру, знаєте, там нашу колону, там, де пролилась наша кров, і моя в тому числі. І везуть, і куди, ви думаєте, в музей Великої Вітчизняної війни, закривається брама, а ця баба, яка підняла догори свого меча і щита, це інженерне споруда, нічого немає спільного до мистецтва. Його було завданням це перевершити 96 метрів Лавську дзвіницю. Вона насміхається над нами. Наврячу навезу дані, як коли був змонтований фільм. Це був початок 22-го року. Ви бачите, що це скрізь. Нас перемагають. Нас перемагають влада цього пока, якого дергають за мотузки,
такі як Єрмак і інші агенти ФСБ. То призиваю вас подивитися цей фільм ще раз. «Рози», режисер Ірина Стеценко. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій блог, мій відеоканал «Галазюк UK News». Підтримайте мене. Беріть приклад з Косяка, Черкас, а моїй племінниці, яка ще зараз на заробітках у Польщі, і перераховуйте гроші, щоб правда звучала в Україні. Без правди ми не переможемо ворога. Ми ніколи не станемо вільними людьми. Правда повинна стати для нас головним.